країні, як, дівчата, Євгенія Петрівна, пропозиції, претензії? Нема. То подякуємо один одному, побажаємо успіхів у роботі. Працюємо над наступним номером. Так починається робочий день Леоніда Туменка. Щоранку він приносить у редакцію позитив та гарний настрій, кажуть його колеги. Це й не дивно, адже Леонід Григорович – легкий на вдачу та привітний до людей. Таким його зробило життя, розповідає сам газетяр. Писати він почав підлітком, тоді йому було 15. Нині журналісту 65, але зі справою усього життя він не розлучається й донині. Перша публікація була гей-гей, як давно. Мені було тоді тільки 15 років, я став студентом Смілянського технікуму харчової промисловості і вже був сількором із Балаклеї Смілянського району. Сількор з провінційної газети з року в рік ставив перед собою нові завдання і досягав їх. Змінювалась влада, редактори, теми. Лише головне залишалось незмінним – внутрішній стержень газетяра. Журналіст має мати характер. Не всепущий, сумлінний і бойовий завжди. 2010 року Туменко стає кращим журналістом Черкащини. Сам чоловік жартує, зіркової хвороби не підчепив, але таке почесне звання тішить. Не чіпляє мендаль, як Мартин Боруля, ще мендаль, каже, освіє. Але тішить, що визнання, ну я визнання. Нині Леонід Туменко працює у колективі газети «Молодь Черкащини» і попри свій поважний вік залишається улюбленцем публіки. Завжди розказує анекдоти, часом не зовсім пристойні, ми завжди жартуємо з ним, завжди сміємося. Ну, ось наведу приклад, приміром, коли йде додому, каже, і до біса гнати до лісу, а свого онука називає стипендіатом дідусевим, тому що, очевидно, з пенсії видає йому кошти, через те каже, мій стипендіат. Він залишається до останнього журналістом. Йому все цікаво. Він може те, що я ціную в журналістах, і він показує мені в цьому приклад, він завжди, йому все цікаво, що робиться в місті, що робиться в редакції, що робиться у тому районі. Ну, він в курсі всього. І в нього завжди є своя думка і своє бачення цього. Це дійсно, це дуже приємно, і мені б хотілося, щоб наші молоді журналісти брали приклад саме з нього. У газетяра свій робочий графік, свій підхід до колег та свій стиль у написанні матеріалів. Леонід Туменко не користується диктофоном та комп'ютером, і цим неабияк дивує колег по цеху. Поїхав в село, подивився, послухав, приїжджаю і диктую на машинку. Мені дуже легко запам'ятати те, що людина хоче сказати. Ну, цифру якусь позначу, там, чи дату, чи що, там, коли народив. І то запам'ятаю, коли народився. За музою Леонід Григорович не ганяється. Каже, може працювати у будь-який час доби. Єдине, любить поспати вранці, а тому ранкові інтерв'ю не для нього. Ох, люблю полежати. Серце болить, як не хоче вставати. Хоч би ще трошки-трошки. А як устав, побіг, набігайся, наробися і спокійно все хорошо. Останні роки Леонід Туменко працює не лише на благо друкованого слова, а й допомагає людям. Добре розуміючись на законах, стає на захист скривджених черкащан. Я коли бачу, що людина ну, неправильно, незаконно, обдурена, ну, принижена, то я беру її бік і захищаю, навіть виступаю у ролі адвоката. Ну, зараз за довіреністю в суді і виграємо справи, бо людину просто шкода. І я думаю, в цьому саме і є суть журналіста. Леоніда Григоровича знають не лише як журналіста та правозахисника, а як жартівника та любителя приправити слівцем із перцем. Це журналіст називає своїм єдиним гріхом, а загалом стверджує, за все життя і мухи не образив. Дружина газетяря зізнається, найбільше любить чоловіка за його щиру душу. Леоніда Григоровича немає хитрощів ніяких, він не може нічого скрити. От він дуже така відверта людина, з ним легко і прозора. Я ж вже теж немало років прожила, то таких людей, звичайно, як він, ну, я, наприклад, не зустрічала. Журналістика дає йому наснагу в житті, і він живе за рахунок того, що він це любить. Олена Берестенко, Віктор Наточий, Віка Новини.